Отже, друзі, ми рухаємося далі. Хотілося б нагадати, що вчора в районі центрального ринку, для тих, хто, можливо, не знав, було пограбовано ювелірний магазин. Більше того, 29 серпня, близько 15-ї години, в Вознесенському відділу поліції Миколаївської області надійшло повідомлення від оперативного чергового відділу Державної служби охорони міста про спрацювання тривожної кнопки в одному з ювелірних магазинів міста Вознесенськ. Як виявилося, це та ж сама група, тому сьогодні ми якраз і поговоримо про ці випадки, і більше того, як діяти вам, якщо ви потрапили під обстріл, і більше того, якщо все ж таки отримали поранення. Тому пропонуємо залишатися з нами. Корисну інформацію для вас розкаже наш ранковий гість. Радий представити гостя нашої студії, майора поліції, старшого інспектора з професійної підготовки управління поліції охорони Миколаївській області Сергія Ушня. Доброго ранку вам, дякую, що ви з нами. І так, сьогодні говоримо про випадок, який вчора сколихнув усю Миколаївщину, скажімо так, стрілянина, погоня, прямо як у голівудських фільмах, і ніхто б не сказав, що, можливо, це Миколаїв, але все ж таки були випадки того, що стріляли, поруч було населення, стріляли для того, щоб розігнати, скажімо так, натовп, для того, щоб менше було свідків, наскільки розумію я. Як діяти в першу чергу, якщо ви потрапили в таку ситуацію? Реалії наші сьогодення такі, що кожна особа може потрапити в таку подібну ситуацію. Ми не можемо дати особливих рецептів чи алгоритмів, так як кожна ситуація буде зішовуватися тим, що будуть якісь певні відмінності. Ми можемо їх розподілити, в принципі, на дві групи. Це ситуації, коли вас застигла ця ситуація в приміщенні або на вулиці. Це буде дещо трішечки різні рекомендації. Якщо ми говоримо на вулиці, наприклад, в першу чергу, що робити, куди діватися, скажімо так, от елементарно беремо так, екстер'єр, скажімо так, район центрального ринку, по суті, те, де було вчора. Там поруч зупинка автомобільна, там, де маршрутне таксі зупиняється, поруч кіоски і, знову ж таки, той самий ювелірний магазин і дерева. Як діяти? Куди можна ховатися і яким чином взагалі? Куди залягати, куди дівати себе? Давайте розпочнемо того, що на сьогоднішній день проблема заключається в тому, що люди у нас перебувають у інформаційному потоці. Тобто ми не обережні, ми не поводимося обережно на вулиці. Ми заходимо в якісь гаджети, дістаємо телефон, спілкуємося, не спостерігаючи, що в нас відбувається навколо нас. Є така звана петля або цикл НОРД. НОРД наблюдаємо, оцінюємо, приймаємо рішення та діємо. Якщо ми пропустили перших три етапи, то діяти прийдеться вже на поспіх. Приймати, спостерігати навколо себе інформацію ми повинні, як тільки виходимо з дому. Ми вийшли з дому, ми потрапили в ситуацію, де може щось трапитись. Не потрібно говорити про стрільбу, це вуличний рух, будь-які моменти можуть бути, потрібно оберігатися. Тому, якщо ми говоримо про ситуацію, якщо ви стали, можливо, в ситуації, коли є стрільба на вулиці, вам потрібно в першу чергу оцінити ситуацію, що трапилось. Тобто, яка це стрільба, чи бачите ви того, хто стріляє, де він знаходиться, куди стріляють. Проблема в тому, що наші дії або провокують, або, навпаки, заспокоює дії зловмисників. Якщо чесно, деякі реакції все ж таки миколаївців, вони шокують, тому що в Фейсбуці вчора вже на новинних сайтах також опублікували, що як би там не було, стріляли для того, щоб начебто розігнати натовп, але відео, телефон, які були зняті на телефон, люди все ж таки робили. Тобто екстрим для миколаївців все ж таки цього не потрібно робити в першу чергу, тому що ви провокуєте дії зловмисників. Давайте, якщо ми кажемо конкретно по вулиці, наші дії дуже прості, насамперед потрібно забезпечити свою особисту безпеку. Яким чином? Потрібно пригнутися, зайняти якомога нижче положення. Якщо є можливість, ми бачимо місця, де ми можемо втікти, заховатися, потрібно це зробити. Якщо це на вулиці, ми маємо змогу, то ми набираємо на мобільний телефон оператор 102 і повідомляємо про події, що сталося. Даємо як найбільше максимальної ситуації. Але це не потрібно робити стоячи на вулиці з телефоном в руках, тому що ви будете провокувати зловмисника. А якщо ми говоримо, наприклад, ту ж саму беремо так ситуацію, яка була вчора, наприклад, є бордюр. Зарягти під бордюр можна чи ні? Чи потрібно це робити? Я думаю, що не потрібно тут схилятися до бордюру, якщо ми беремо вчорашні ситуації, то нам потрібно, в першу чергу, уникати протиставлення порушникам. Я думаю, що стрільба була сам через те, що між автомобілем
та злочинцями раптово хтось виник. Якби люди стояли просто в сторонці і вони нічого не робили, я думаю, ніякої стрільби б не було. Якщо ми говоримо про приміщення, як тут діяти в першу чергу, на що звертати увагу? Дивіться, приміщення ми діємо трошечки інше, але принцип залишається той самий. Не є проблемою стрілянина як такова, вона це проблема трішечки проходить після. Дивіться, про що я кажу. Ми своїми діями провокуємо на щось. Якщо зловмисники хочуть пограбувати магазин, для них об'єктом злочину є вартість майно цього закладу. Ви особисто не є загрозою і не є цінністю для цієї зловмисника, для цього злочинного групування. Тому будь-які ваші дії провокують на ту саму стрілянину. Якщо є пограбування, я рекомендую як можна швидше лягти на підлогу. Або це за командою буде, або це буде самостійно. Не робити якихось різких рухів руками, пригнути голову, закрити її руками. За можливості оцінити місця можливого схову в разі випадкової стрільби, або не випадкової стрільби, тому що ситуація може перерости і в зростання ескалації. Тобто може бути і дохоплення заручників, може бути штурм цього приміщення спецпідрозділами. В цьому ситуації у вас більше шансів потрапити під обстріл. Не потрібно діставати відразу телефон, комусь дзвонити, викликати поліцію, тому що поставте себе на місце зловмисників, для них становиться небезпека. Вони цього не допустять. Ваші рухи повинні бути такими, щоб їх бачили, щоб вони не витягували телефон, не хапайтесь за якісь речі, не тягніться до яких сумок. Ляжте на підлогу, закрити голову руками, оцініть ситуацію, де вам можна в разі стрільби сховатися. Це не мають бути дверні прийоми, це не мають бути вікна. У разі штурму, у разі стрільби, навіть елементарні уламки скла можуть вас дуже поранити. Моделюємо ще одну ситуацію. Ми сказали зараз про вулицю, ми сказали зараз про приміщення, але все ж таки, якщо вийшло так, що потрапив там під обстріл і, відповідно, одержав поранення, як діяти тут і, в першу чергу, як допомогти собі або ж допомогти ближньому? Справа в тому, що надання навиків медичної до медичної допомоги, я вважаю, мабуть, тут самим пріоритетним напрямком. Тому що ситуація, коли вони згодяться, виявляться потрібним не лише в цій ситуації, а набагато інших. Тому давайте поговоримо про те, що, мабуть, у кожної людини, виходячи з дому, має бути при собі якийсь необхідний інвентар, який вам може стати в допомозі. Наразі у нас ми маємо дві аптечки, вони, в принципі, ідентичні за складом. В одній щось більше, в іншій менше, щось дорожче, щось дешевше. Давайте перейдемо до них. Так, найелементарніше, скажімо так, те, що має бути в будь-якому випадку. Найелементарніше в будь-якому випадку у вас в аптеці мають бути рукавички гумові. Чому? Тому що ми маємо справу з кров'ю. Кров є небезпечною для іншої людини. В ній можуть знаходитися віруси. Захворювання, збудник інфекцій, вони вам не потрібні. Не потрібно заражатися чужою кров'ю, якщо ви з ним будете робити. Ваша кров, якщо це ваше поранення, для вас небезпеки становити не буде. Так, є далі. Друге, наступне. Це безпечні ножиці для розрізання одягу. Нам потрібно оцінити, чи маємо ми кровотечу або люди, які вас оточують. Після закінчення, завершення ситуації, якої буде стрільба або не буде стрільби, насамперед необхідно запитати, чи потрібна кому допомога. Можливо, ви цього не помітили, можливо, десь хтось дістав ніж, когось поранив, хтось випадково поранився. Тобто допомогу пропонувати потрібно завжди. Ножиці вам пригодяться, вони дуже добре розрізають одяг і вони встануть в нагоді. Так, наступне, що у нас третє, якщо ми маємо кровотечу. Нас насамперед цікавлять кровотечі небезпечні для життя, несумісні з життям, тобто критичні кровотечі. Найнадійніший спосіб зупинки таких кровотечі є жгути або турнікети. Combat Applicator турнікет – це американський турнікет, він є одним, мабуть, із найкращих у світі. Це аналог нашого жгута, який ми знаємо як жгут Есмарха, називається Свате. Це американський турнікет, він дуже надійний, він дуже безпечний і використання його бажаніше. Коштують ці речі, можливо, дорожче, ніж наші звичайні українські пострадянські, але і життя коштує багато.
Якщо ми говоримо все ж таки, аптечка то круто, але виходячи з дому, мало хто все ж таки бере із нас якісь ліки, там препарати, а в тому числі там жоти, ножиці чи рукавички. Можемо застосовувати, якщо антисептичний засіб підійде замість рукавичок? Ні. Тобто не можна Ні, замінити. ви працюєте з рідиною, рідина має проникаючу здатність, вона не підійде. Тобто варіант цей не підходить, в будь-якому випадку має бути. Мають Якщо бути, вони ножиці коштують. розірвати, можемо просто одяг в якійсь із ситуацій? Я думаю, зараз дивіться зимовий період одягу. Я не думаю, що ви розірвете одяг, який занадто міцний. Якусь шубу, якусь курточку, цього ви не зробите. Джгути. Чи їх можемо чимось замінити, якимось аналогом? Жгути, давайте так, жгут Есмарха коштує 30 гривень. Це 1 євро. Я не бачу питання, щоб його не Тут придбати. питання більше не в Це тому, скільки воно рішення. коштує, а скільки те, що якщо його немає під Воно рукою. завжди має бути при вас. Якщо його немає, ми обходимося з тугими давлячими пов'язками, які ми можемо зробити з підручних засобів. Наприклад, якщо м'який ремінь або скрутити якийсь одяг, вставити ті ж самі ножиці, накрутити їх, зробити 2 вузли, в принципі, ми можемо зупинити кровотечу. Насамперед, найперше, що зупиняє кровотечу, це зупинка накладення руками на місце кровотечі. Це в першу чергу. Так, Є далі. поранені, приклали 2 руки, зупинили кровотечу, але працюємо перчатку. Що в нас ще має бути обов'язково? Обов'язково, тому що я дивлюся, що аптечки тут переповнені, все ж таки. Ми переповнили, ми взяли зразки. Дуже рекомендую, це туга давляча пов'язка, яка має в простонароді назву «ізраїльський бандаж». Вона закомплектована вакуумом, пропитана спеціальними засобами гематогенами, які зупиняють кровотечу, тобто є дуже надійним зупиняючим засобом. Якщо його немає... Перше, друзі, вам треба така аптечка, тоді відчуваєте себе в місті справжнім суперменом. Мало мати аптечку, потрібно вміти її користуватися. Якщо вам буде погано, а ваш колега чи випадкова людина, яка добереться до вашої аптечки, її розкриє, подивиться і скаже, ми цього в школі не проходили, я думаю, він допомогу вам не надасть. Якщо немає такого засобу, є пакет перев'язочний індивідуальний. Або зараз дуже... Якщо чесно, теж із розряду тих, які в школі таке не проходили, не бачили. Це якраз 70-80 роки. Є, можливо... О, тут найголовніше, що є хоча б інструкція. Є, можливо, трішечки новіші, вони дуже прості в використанні. Це бинт, 2 марлеві подушечки, нитка, яка розриває цей пакет, 2 подушки до рани, як можна тугіше накрутили. Але дивіться, якщо у нас критична кровотеча і це артеріальна кровотеча, ви її індивідуальним перев'язочним пакетом не зупините. Потрібно пережимати артерії. Тут якраз уже підручні засоби в вигляді ременя підійдуть. Підійдуть. Вам необхідно буде який-небудь маркер для того, щоб обов'язково зазначити час початку накладання жгута. В принципі, для зупинення кровотечі цього досить. Не потрібно використовувати дорогущі кровозупинні порошки типу Целакс, тому що, по-перше, у вас їх немає, вони дорого коштують і ними необхідно вміти користуватися. І в будь-якому випадку, якщо відбулося, наприклад, поранення, аналогічне як із вчорашньою ситуацією, має бути аптечка у будь-якому закладі. По суті, її можна попросити. У всіх закладах мають бути аптечки. Її не можна, її потрібно просити, її потрібно вимагати. Вони мають бути не лише в закладах, вони мають бути і не тільки в держустановах, а навіть в закладах торгівлі. Вони мають бути в кожному автомобільному транспорті. Будь ласка, зупиняйте, просіть, але дивіться, ми поговорили про ці речі, але є питання і щодо безпеки, тобто комплексу заходів, які проводить сам власник об'єкту, тобто це теж важливий момент. Що, як бути власнику? Давайте тепер про власника, що поговоримо Давайте з Дмитрієм. Будемо власнику. По-перше, є об'єкти категорії А, тобто особливо важливі об'єкти, які мають в обов'язковому порядку забезпечуватись охороною. Охорона має надходити по тривожному сигналізації, вихід мати на пульти спостереження, тобто має бути кнопка сповіщення. Якщо говоримо про такі об'єкти, а що це хоча б із розряду? Це ломбарди, це ювелірні магазини, це аптеки, банки, кредити. Тобто, по суті, ті установи, які, скажімо так, на своїй території зберігають щось цінне. Здійснюють великий оборот коштів, валютних цінностей або мають наркотичні препарати чи зброю. Що в такому випадку має бути, тобто ця тривожна кнопка? Якщо це в звичайному там якомусь магазині продуктовому, як буде там?
У багатьох продуктових магазинах теж є кнопки сповіщення тривоги. Якщо немає, я не маю сумніву, якщо це ми кажемо про центр міста, у нас магазини на кожному кроці. Якщо немає в цьому магазині, ви можете запросити допомоги в будь-якому, де побачите якусь емблемку з надписом «Охорона». Чи це буде приватна, чи це буде охорона поліції охорони, різниці немає. Власник зобов'язаний нажати цю кнопку. І наступне запитання, мабуть, воно буде і фінальне. Якщо ми говоримо так, потрапили в таку екстремальну ситуацію, бачимо, що, наприклад, на вивісці в тому закладі, де ми знаходимося, є там об'єкт, знаходиться під охороною. На який час орієнтуватися для того, щоб розуміти, що там охорона має прибути за такий-то термін? Є якийсь середній час для того, щоб зрозуміти, що чекаємо, а потім вже треба якось діяти, чи викликати поліцію, дивитися за ситуацією? Я думаю, краще перепросити пробачення, але викликати поліцію відразу. Потрібно взяти себе в руки, не панікувати, оцінити ситуацію, прийняти рішення та діяти відповідно до цієї ситуації. Будь-яка паніка, будь-які необдумані поступки, якщо ви схопитесь, десь побіжите, ви викликаєте, як мінімум, привернете до себе увагу зломисника. Отож, друзі, будьте, як завжди, з головою, думайте головою, і найголовніше, паніка не повинна бути. Такі, мабуть, основні поради сьогодні у нашого ранкового гостя. Дякую вам за те, що сьогодні Дякую. завітали до нашої студії.